красива лісова річка Видринка з камінням на її крутих берегах. І ось великий камінь лежить коло річки. І яка історія його? Цей камінь лежав на цьому місці, де я стою. Ми його років 4 назад скотили звідси. Ми його підкопали і підважили жердя. Ми пихнули, він скотився. І ось він лежить уже у річці, майже в річці. Камінь – це сила, але людина ще, виходить, сильніша навіть за камінь. Ну, це камінь нашої землі, так? Да. Чи ні? Чи, можливо, із Швеції? А те дерево хто скотив? Саме впало. Чи, можливо, бобри? Ні, саме впало. Золота пора, осінь у лісі, на річці Видринка, осінню 2004 року. Витікав струмок. Він витікав з болота, яке знаходиться там трошки далі. Цей струмок деколи наповняється водою після великих дощів. То він тече? Ну так, періодично. Періодично. Ну це також маленька річечка, яка впадала в теж невеличку річку Видринка. Бачимо, як цей камінь відполірувала вода.
За скільки років? За скільки років? Не знаю, надовго його. Шліфувала, так? Так. Ну, можливо, років 100? А можливо, більше? Вода також сильна річ. Століттями вона також робить свою прекрасну роботу. Ця частина річки журчить вода. І тут наче вона трохи призупиняється. А в цьому, в цій частині, вона тиха, прекрасна, мирна річка, а там за тим деревом знов бурлить з усією своєю силою. Сонце заходить за стовками в лісі, де було колись село Немілля. Надвечір 11 жовтня 2004 року. Тишина на озері в лісі. Сонце і хмари за лісом, над лісом, над нашою прекрасною Україною і моїм чарівним, мрійливим поліссям. Озеро зі сторони села Бистрищі. Ліс зліва на землі і у воді. Штиль воді. Місце для відпочинку. Колодязь. І невеличка хатка.
для відпочинку. Красиве місце для відпочинку в лісі на озері. Раніше тут було село Немілля. Страшна і драматична доля жителів цього села ще зараз є в пам'яті у наших бистричан. Пам'ять про це село. Поставлений обеліск, пам'ятник. В роки війни тут розігралася страшна подія. Жителі вбивали, і їхній крик був чути у Бистричах. Ось тут було село, де зараз є поля і вирощується гречка, картопля. Ось там моє село Бистричі. Чарівний ранок в нашій милій Україні. Більша половина зійшла сонця, і скоро воно своїм кругом освітить весь наш поліський край.